serdecznie dziękuję Wam, że jesteście z nami już szósty raz. Я дійсно дуже вдячний всім тим польським друзям, які підтримували мене, активістам, політикам, громадянам, українцям, які живуть в Польщі, які виходили на акції протесту на підтримку мене та інших політв'язнів. Я це все бачив, і я знаю, що ми підтримуємо тут також в Україні. Дуже важливо, що цей фестиваль розвивається і все більше і більше охоплює міст в Польщі. Це вже шостий рік підряд, коли на фестивалі, кінофестивалі «Україна» можна представляти українські сучасні фільми. Але це не просто представлення фільмів, але це місце, де можна зустрітися з акторами, режисерами українськими, можна зустрітися з польськими режисерами і акторами. Це є солідна площадка, де можна обмінятися думками, де можна оцінити ці роботи, які з'являються щороку, і запланувати щось нове, можливо, навіть і спільну продукцію виробництво українських польських фільмів. Це для мене незвичайний фестиваль, є то мій пріоритет. Видає мені, що має теж огромне значення не тільки dla mnie osobiste, ale też dla ukraińskiej społeczności, która mieszka w Warszawie. Dobrze, nie przeszkadzam.